бюджетні кошти потребують дотримання відповідної процедури використання. Угу. Тобто, якщо це бюджетні кошти і є визначені відповідні об'єкти, якщо вартість виконання робіт по кожному об'єкту перевищує 1,5 мільйона, то по цьому об'єкту повинні бути проведені тендерні процедури, які передбачені відповідним законодавством, і по результатах тендерних процедур визначається виконавець цих робіт.